Тим часом на столичному шосе трапилася серйозна ДТП з постраждалими. Автомобіль «Мерседес Віто» виїхав за межі проїжджої частини та влетів у відбійник. В результаті зіткнення металева конструкція пробила корпус автомобіля. За попередньою інформацією, «Мерседес» їхав з Кропивницького в Бориспіль. З невідомих причин водій з'їхав з дороги. В момент зіткнення у машині перебувало 8 пасажирів, 4 дорослих і 4 дітей. Удар припав на пасажирську сторону автомобіля. Металева огорожа наскрізь пробила «Мерседес». Попередньо в результаті аварії постраждали 3 людини – дитина, чоловік і жінка. Єдине, що вдалося дізнати – жінці пасажиру відірвало ногу. Усіх постраждалих терміново госпіталізували до лікарень столиці. Водій «Мерседеса» лишився на місці події, надавав пояснення поліцейським.